були рішучі. І світ змінився. Це історія людей, які з часів Майдану до війни на Сході будують нову Україну. «Сильніше, ніж зброя» – це фільм-хроніка перетворення нашої держави, знятого творчим об'єднанням «Вавилон-13». Ці фільми, вони суспільні. Ми – народ України. Як і «Вавилон-13», як і всі, хто підтримує Україну в своєму починанні. Ми для того і існуємо досі, якби на умовах анонімності, щоб не було цих якихось творчих амбіцій, які можуть якби для спільної ідеї зробити тільки гірше. Назва «Стрічки» народилась так само, як і творче об'єднання кінематографістів. Спонтанно, під час бурхливих подій. Під час референдуму в Криму Ярослава Пілунського і Юрія Грузінова взяли до полону. Один з самооборони Криму сказав Пілунському, що ти розумієш, що твоя камера, вона сильніша, ніж зброя. Історія України за рік у форматі відео. Так називають стрічку «Сильніша, ніж зброя». Всі люди, які там знімали, вони всі були в центрі подій. І, ну, і тому, якби, напевно, ось цим таким пульсом епохи цей альманах важливий для українського суспільства. Один з режисерів стрічки Костянтин Кляцкін розповідає, як останній рік, показаний у фільмі, змінив його самого та багатьох українців. Рік назад я не був громадянином України, свідомим громадянином. Тобто я просто жив, я не читав новин, я взагалі нічим не цікавився. Глядачами першого безкоштовного благодійного сеансу стали активісти Майдану та волонтери міста. Нам важливо завжди пам'ятати, заради чого ми боремося, в пам'ять про кого, і робити свою роботу якісно. І щоб людям, які зараз гинуть, продовжують на Сході, не було за нас соромно. Щоб коли вони повернуться, ми могли дивитися їм в очі і казати, що ми тут не просто сиділи, а реально працювали. Важливо для кожного згадати ті моменти, які були буквально рік тому. І порівняти з тим, що відбувається зараз на Сході країни. І зробити, кожен повинен зробити певні висновки. Для широкого загалу фільм-хроніка буде у прокаті кінопалацу Чернівці з 7 по 10 грудня. Юлія Здоржняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.